величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав до мене на кухню. І сьогодні я до вас знову із рецептом печива. І знову ж таки з простого, швидкого і з мінімального набору продуктів. Продовження теми дуже простого печива. Приготую ще один варіант, теж дуже простий і з мінімальним набором продуктів. У місячі в мене вже маргарин, я злегка його підтопила у мікрохвильовці, сюди ж буду додавати цукор. І до цукру я додала дрібку солі і звичайною виделочкою просто все перетру. Коли маса ось стала однорідною, буду додавати один жовток і знову все до однорідності перемішаю. Буду додавати муку. Мука у мене просіяна. По частинці буду додавати і буду замішувати м'яке еластичне тісто. У мене готове, буквально за пару хвилин я його заміцила, м'яке і до рук абсолютно не липне. І вкотре я зазначаю, я неодноразово це повторюю, що кількість муки може відрізнятися, може її бути або більше, або менше. Це залежить від багатьох факторів, тому краще орієнтуватися на консистенцію тіста. Ну і далі буду формувати печиво. Відщипую шматочок і буду формувати поки що ковбаску. А потім буду робити з неї брусочок. Ну, просто ось так. Приплюсну. І ще я собі підготувала ось цю тарілочку із цукром. І однією стороною опускаю у цукор. Ну, і потім на деко з пергаментом. Сформувала і відправляю його випікатися. Духовка розігріта до температури 200 градусів. І нам потрібно буде 15-20 хвилин. Печиво готове. І в моїй духовці воно випікалося рівно 15 хвилин. Виходить воно дуже ніжним. І незважаючи на мінімальний набір продуктів, ще й дуже смачним. Готувати просто, швидко, а надто коли є певна обмеженість у часі на приготування, то ось такі рецепти завжди виручають. А я всім хочу подякувати за увагу, підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості і смачні страви. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.